Ну, бачили. Очень все печально. Я живу в центре города. Во дворах постоянно закладки ищутся. Бела дня, не только во дворах, на площадках. Это все просто обшариваются полисадники. Ребенка-подростка страшно выпускать просто. В цьому році ми вже за цей період часу відкрили більше тисячі проваджень. До кримінал... В минулому році за цей період часу було відкрито... Закладки є? Закладки є, ми з ними боремося, пане президенте, боремося ефективно. Вилучили наркотиків 807 кілограм. В кожному підвір'ї, що ми є розпространення. Пане президенте, це воно не так, і правоохоронці не можуть кришувати, ще раз. Ми з цим боремося. Ви поставили задання, ми боремося. Є прізвища, які... Є прізвища, які контролюють, ми по ним відповідно проводимо роботу через призму кримінальних проваджень, через призму справ оперативного обліку. Скільки людей ви притягли до відповідальності через закладки? Вдвічі більше збутів зафіксовано, направлено до суду, 77 проти 44 минулого року. За весь минулий рік. Головні люди в Запоріжжі, ви мені скажете, в Запорізькій області, які займаються закладками, є прізвища? Прізвище є. Люди, хто за цим стоїть? Є вони ці? Звичайно. Ну, є прізвище? Є прізвище. Ну, і що вони, арештовані? Чи щось з ними зроблено? Всі збути закінчаться реальним покаранням. Правоохоронці знають, хто займається збутом наркотиків. Якщо так кажуть про правоохоронців, це ж не нормально. Пане президенте, це загальна інформація. Це загальна інформація, я не чую. Є правоохоронці... на лабораторії великих виявлень. Ну, звісно, повиявляли, це однозначно. Десятки кілограм вилучено. Ми піднімаємо цей питання, условно говоря. Через місяць, і через місяць видимо результати по закладкам, по ОПГ, по всім. Давайте подивимося всі результати. Зрозуміло. Так, тож, все з губернатором? Да. Ми вас запрошуємо до Києва, вместе з губернатором, з усіма. І зараз є стан речей, і покажете сьогодні день, побачимо. Я зрозумів, пане президенте, я зрозумів, так.